ворог продовжує бити по Одесі та області. Запускають ракети Х-22, «Онікс» та дрони «Камікадзе». Окрім портової інфраструктури, терористи влучили в об'єкти цивільної. Зокрема, зруйнували адмінбудівлю в середмісті Одеси. Пошкоджено ще кілька будинків, серед яких житлові. Внаслідок російської атаки загинув 21-річний чоловік. Про це заявив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. 8 людей поранені. Наслідки атаки на Одесу – далі.